Шкільні канікули перенесуть через вибори. Міністерство освіти направило до обласних управлінь листа з рекомендаціями про перенесення осінніх канікул. Згідно пропозицій, школярів пропонують відправити на відпочинок з 25 жовтня по 1 листопада, тобто з четверга по четвер. Раніше передбачалося, що осінні канікули почнуться 29 жовтня і продовжаться до 4 листопада. Міносвіти пояснили рішення тим, що більшість виборчих дільниць розташовані саме в школах, а до складу комісії входять вчителі, завучі і директори. І якщо дітей не буде в школі під час підготовки ділянок, їм буде комфортніше. Це рішення не дуже зручне для батьків, які вже купили квитки або замовили путівки на відпочинок. І крім того, раніше канікули тривали 9 днів, а тепер тільки 7.